Вітаю. Огляд кримінальних новин за тиждень. До вашої уваги. Далі про найважливіше. Чому застілля в Тернополі перетворилося на кровопролиття? Через що син вбив свою матір та викинувся з вікна? Чому сумнозвісна шахрайська схема «Ваш родич у біді, потрібні гроші» досі діє? Викинувся з вікна 5-го поверху, бо вбив власну матір. 26-річний син наніс 65-річній пенсіонерці численні удари по голові гітарою та стільцем. Причиною такої жорстокості стала відмова дати йому гроші на власні потреби. Згодом зрозумівши, що накоїв, хотів покінчити самогубством і вистрибнув з вікна. Однак душогуб залишився живим, отримав лише незначні травми. Згодом буде проведено судово-психіатрична експертиза, аби встановити осудність чи неосудність фігуранта злочину. Зрозумівши, що 65-річна жінка мертва, син вистрибнув з вікна багатоповерхівки. Раніше несудимого киянина 1995 року народження було затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Слідчим відділом Святошинського управління поліції розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України – це умисне вбивство, вчинене з особливою жорстокістю. Санкція цієї статті передбачає до 15 років позбавлення волі або довічне позбавлення волі. У Києві під час застілля у подружжя виник конфлікт. Як наслідок, 48-річна жінка вбила свого чоловіка. Вона завдала йому численні удари кухонним ножем в груди. Помер чоловік відразу, ще до приїзду швидкої допомоги. Фігурантці справи загрожує до 15 років позбавлення волі. Місцеву мешканку 1978 року народження затримали на місці події у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Наразі слідчим відділом Шевченківського управління поліції розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України – це умисне вбивство. За процесуальне керівництво Шевченківської окружної прокуратури міста Києва слідчі оголосили затримані про підозру у скоєнні даного кримінального правопорушення. На час слідства вона перебуватиме під вартою. Їй загрожує до 15 років позбавлення волі. Ваш родич у лікарні. Допоможіть йому. На Рівненщині оперативники викрили аферист, який починав розмову з такої фрази. Близько 18-ї години на стаціонарний телефон 90-річного жителя Дубна зателефонував невідомий чоловік, представившись лікарем. Повідомив, що дочка потрапила у ДТП і в неї складні переломи ніг. Потрібна термінова операція і значна сума грошей. Пенсіонер дістав відразу 44 тисячі гривень та почав перераховувати гроші. В цей час на подвір'я будинку зайшов чоловік. Назвав себе прокурором і сказав, що прийшов по гроші та заяву. Втім, дідусь запідозрив недобре і сказав, що гроші не віддасть, а відвезе особисто до лікарні. Тож злодій почав діяти. Відштовхнув його, виграв збереження та вмить покинув будинок. Працівники поліції Дубенського відділу поліції спільно з оперативними службами оперативно відреагували та затримали в таксі зловмисника, при якому і були вилучені грошові кошти, які він забрав у потерпілого. Його затримано в порядку статті 208 КПК та в подальшому буде обрана міра запобіжного заходу. А от у Києві шляхом підроблення документів зловмисники привласнили три квартири померлих киян, які не мали родичів. У ході розслідування з'ясувалося, що до групи входило 6 осіб. Для заволодіння житлом вони підробляли низку документів та договори купівлі-продажу квартир. Далі ж фіктивну документацію надавали нотаріусу для реєстрації. Оформлення привласнених квартир здійснювалось на всіх членів групи. Наразі двом особам повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. На даний час вони знаходяться під вартою. Протягом 2020-2021 року члени організованої групи з використанням підроблених документів заволоділи трьома об'єктами нерухомого майна, розташованих у місті Києві, з використанням підроблених документів. Нерухоме майно переоформлювалося в подальшому на підставних осіб, яке в подальшому мали намір легалізувати шляхом його продажу. Поліцейські Львова ліквідували діяльність підпільного тютюнового цеху. Займалися так званим бізнесом шестеро людей. З'ясувалося, що на добу виробляли понад 50 тисяч пачок сигарет. Для ведення такої діяльності використовували нежитлове приміщення в одному з міст Тернопільщини.
Приміщення було обладнано промисловими лініями з виробництва тютюнових виробів, навіть дизельним генератором для конспірації використання великої кількості електроенергії. Ба більше, для безперебійного виготовлення фальсифікованих цигарок виробництво забезпечилось тютюном, поліграфією, фільтрами та марками акцизного податку. А вже готова продукція збувалась на території Львівської, Тернопільської та Закарпатської областей. Під час проведення санкціонованих обшуків, які проводились 28 грудня, поліцейські вилучили спецобладнання, 5 мільйонів штук марок акцизного податку з ознаками підробки, 40 тисяч пачок цигарок, 10 тонн сировини та інше майно. За попередніми підрахунками, вартість вилученого майна сягає 20 мільйонів гривень. Наразі досудове розслідування продовжується, в його межах будуть встановлюватися усі особи, які можуть бути причетні до даної підпільної діяльності. У Києві іноземці вбили лікаря. До поліції надійшло повідомлення про зникнення безвісти 50-річного медпрацівника з Рівненщини, який поїхав до столиці та тривалий час не виходив на зв'язок. Як стало відомо, згодом таксист та його знайомий напали на так званого клієнта. Забрали його особисті речі, а після зв'язали та залишили у лісосмузі. Згідно з висновками судово-медичної експертизи, смерть чоловіка наступила у результаті удушення. За скоєний особливо тяжкий злочин їм загрожує довічне ув'язнення. Двох іноземців затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Правоохоронці встановили місце знаходження вбитого. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Умисне вбивство з корисливих мотивів, вчинене групою осіб, фігурантам загрожує до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення з конфіскацією майна. За процесуальним керівництвом Святошинської окружної прокуратури міста Києва затриманим повідомлено про підозру у вчиненні особливо тяжкого злочину та найближчим часом суд обиратиме їм запобіжні заходи. У Польщі затримали екс-депутата Коломийської міської ради, який перебував у міжнародному розшуку за скоєння смертельного ДТП. Відомо, що у листопаді 2016 року в Івано-Франківській області трапилась дорожньо-транспортна пригода, загинуло двоє пішоходів. Під час досудового розслідування слідчі встановили, що наїзд на пішоходів здійснив водій автомобіля «Ауді», колишній депутат однієї з місцевих рад Івано-Франківщини. Після тривалого переховування за кордоном від правоохоронних органів фігуранта все-таки затримали та екстрадували до України. Екс-посадовцю інкримінується вчинення кримінального правопорушення, передбаченого статтею 286 Кримінального кодексу, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху, що потягло за собою загибель декількох осіб. Наразі досудове розслідування триває, найближчим часом буде завершено. У Деснянському районі Києва оперативники затримали 37-річного іноземця за вбивство чоловіка. У ході розслідування стало відомо, що потерпілий відпочивав у кафе. Далі він разом з невідомим вийшов на вулицю. Там між ними відбувся конфлікт. Згодом зловмисник наніс численні удари ножем своєму опоненту. Після скоєного правопорушення відразу втік, а 52-річний потерпілий від отриманих травм помер на місці. Правоохоронці затримали 37-річного іноземця в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. Слідчо-оперативна група вилучила ймовірне знаряддя злочину – ніж зі слідами бурого кольору, який направлено на експертне дослідження. За фактом скоєння особливо тяжкого злочину, слідчі Деснянського управління поліції розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Умисне вбивство за погодженням з окружною прокуратурою зловмиснику повідомлено про підозру, а судом обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Фігуранту загрожує до 15 років позбавлення волі. У Тернополі затримали хлопця, який завдав ножове поранення 21-річному товаришу. Молоді люди розпивали спиртні напої, а отже близько першої ночі між двома гостями виник конфлікт, у ході якого 23-річний хлопець з кухонним ножем завдав удар в живіт односельчанину. Потерпілий втратив багато крові, але оскільки хлопці одразу викликали медиків, це врятувало юнаку життя. Нападника затримали згідно статті 208 КПК України.
Йому оголосили підозру відповідно до частини 1 статті 121 «Умисне тяжке тілесне ушкодження». Вінницькі оперативники викрили наркоторговця, який займався збутом наркотиків шляхом закладок. Відомо, що займався таким бізнесом 24-річний мешканець Літинської територіальної громади. Збував свій товар через мобільний додаток Telegram. Спочатку по місту робив закладки, а потім скидав інформацію про місце їх розташування покупцям. Під час слідчих дій поліцейські вилучили 158 згортків, фасувальні пакетики та ваги в квартирі, яку він винаймав. Викрадення людини заради наживи. На Полтавщині правоохоронці викрили злочинну схему. До поліції надійшло повідомлення про те, що напередодні новорічної ночі 55-річний місцевий підприємець раптово перестав виходити на зв'язок. Оперативники встановили, що автомобіль безвісти зниклого потерпілого перебуває в одному з міст Київської області. Завдяки ефективній роботі працівників департаменту карного розшуку Нацполіції управління карного розшуку Полтавської області, слідчих та інших оперативних служб Нацполіції у Києві за силової підтримки спецпризначенців КОРДу вдалося запобігти вбивству. Як виявилося, група зловмисників викрила чоловіка та вимагала гроші, а потім планували вбити, а тіло викинути в річку. Проведеними невідкладними слідчими діями поліцейські встановили місце перебування потерпілого і звільнили його. Крім цього, вилучили низку речових доказів, серед яких транспортний засіб, на якому пересувалися зловмисники. Наразі їх затримано. Досудове розслідування триває. На майже півмільйона гривень шукали людей. На Дніпропетровщині шахраї фіктивно працевлаштовували людей та ще й отримували позики. Відомо, що організувала таку схему мешканка Нікополя. У спільника взяла собі трьох осіб. Діяли відповідно до розробленого плану. В газетах та у мережі інтернет розміщувала оголошення про прийом на роботу. Надалі ж отримувала від громадян необхідні документи. Та укладали з ними так звані трудові договори з усіма анкетами та іншими даними. Далі на підставі отриманої інформації онлайн оформлювали на потерпілих позики у різних фінансових установах. Слідчі повідомили організатору та трьом учасникам злочинної групи про підозру за частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України. За скоєне зловмисникам може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі строком від 5 до 12 років з конфіскацією майна. На Вінниччині затримано 19-річного хлопця за розбійний напад. Повідомлення про крадіжку поліцейські отримали від 40-річного чоловіка. Він розповів, що ввечері до будинку, де він проживає з рідним братом, увійшов невідомий чоловік. Він був у балаклаві та погрожував пістолетом. Грабіжник забрав 7 тисяч гривень, мобільні телефони та інші речі. Опір нападнику чоловіки не чинили через інвалідність. Відомо, що хлопця раніше розшукували за викрадення автомобіля. У підозрюваного було вилучені грошові кошти та речі потерпілих. Під час роботи слідчої оперативної групи на місці події було встановлено, що потерпілими являються люди з інвалідністю. На даний момент підозрюваного затримано в процесуальному порядку та вирішується питання про оголошення йому про підозру за частиною 3 статті 187 Кримінального кодексу України – розбій, за що передбачено покарання від 7 до 12 років з конфіскацією майна. На Харківщині у 50-річного чоловіка винен конфлікт із знайомою, внаслідок якого він вдвічі вдарив її кулаком в обличчя. Удари виявилися смертельними, і жінка померла. Аби приховати свій злочин, чоловік сховав тіло на балконі. Згодом він повернувся до квартири та поклав тіло у будівельний мішок. Він попросив знайому допомогти йому доправити загиблу до водойми, біля якої він прив'язав до ніг камінь і кинув постраждалу у воду. Бездихало тіло жінки знайшла місцева жителька. Правоохоронці затримали зловмисника та повідомили про підозру в умисному вбивстві. На цьому це все. Зустрінемось рівно через тиждень. Бережіть себе та один одного.